Зібрання ініціювали батьки й дошкільнят. Вони кажуть, недитячі пристрасті навколо дитячого садка – це результат незадовільної роботи завідувачки Тетяни Хоменко. Вона не старається добитися щось для дітей. Як вона мені сказала в кабінет, я до неї прийшла, вона каже, я сиджу в кабінеті, мені все одно, що з вашими дітьми. Як таке може казати завідуюча? В дитячому садку за списками навчається 42 дитини. Вони розбиті на дві групи – молодшу та старшу. За словами батьків, останнім часом їх почали зводити, хоча на кожну групу є по одному вихователю та по одному помічнику. Група в нас була зведена в лютому місяці. Я так і не бачила розпорядження про те, чому група зведена, на якій підставі вона зведена. Я не бачила наказу про те, що я є вихователем групи зведеної, старшої і молодшої. Я розумію так, що повинен бути наказ. Після перевірок райдержадміністрації та відділу освіти в кінці минулого року завідувачці було винесено догану та позбавлено премії. Я теж працювала в дитячому садку, два рази підряд уходила і верталася, тому що дуже тяжко з Тетяною Іванівною працювати. Людина не може організувати роботу і вимоги ставить не такі, як потрібно. Все треба, щоб її під каблуком бути. За словами селян, це далеко не всі нарікання на професійну діяльність завідувачки. Висловити їх більше і зібралися люди у дитячому садку. Але Тетяна Хоменко на захід не прийшла. Кажуть, захворіла. Тихонько, я розумію вас. Я все розумію. Ну, нема чоловіка зараз. Що ми робимо? Ми проводимо наші збори. І чи ми будемо її... От як я вважаю, якщо немає завідувачої, про що ми будемо балакати? Виконуюча обов'язки сільського старости Валентина Касапа спробувала зв'язатися із Тетяною Хоменко телефоном. Під час розмови завідувачка садка всі звинувачення в свій бік спростовує. Слухачі, ви не знаєте, Валентина Васильівна, яка брехня, які поклепи. Зрозуміло, і оцінюйте це як хочете. Я Сергію Миколаївичу доповідала про свій стан здоров'я. Він зафіксований ще з якого числа, але я проводила на роботу ці дні. Проходила, тому що треба було працювати. На ім'я голови ОТГ Сергія Пересунько місцеві відправили на одну скаргу на Тетяну Хоменко. Так кажуть, той на них не реагує. Відмовився він будь-що пояснювати і нашій знімальній групі. Тож поки що питання щодо відсторонення завідувачки або спростування звинувачень в її бік залишається відкритим. Селяни планують зібратися ще раз, коли завідувачка одужає. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.